день, шановні колеги. Сьогодні до нас завітав президент України. І я коротко хочу представити наш колектив. Це не всі зараз, пане президенте, тут присутні, але... Хтось працює? Хтось, звичайно, хтось працює. Не всі прокурори, бо є судові засідання, не весь спецназ. От у нас окремо стоїть в формі. Також зараз на завданнях проводяться обшуки, проводяться затримання. Зараз колектив зібраний в тому форматі, який він є. Це якраз ті люди, які 4 роки змагалися з старою корупційною системою, витримали всі випробування і готові до нових звершень. І тому я передаю слово вам. Так, дуже приємно. Доброго дня. Я, чесно кажучи, дякую за облески, але ми хотіли би вам аплодувати. По-перше, я хотів би звернутися до вас, шановні детективи НАБУ, шановні прокурори САП, спецназ. Мені особисто дуже приємно тут і з Офісом Президента тут знаходитись. Ви знаєте, сьогодні у нас інші емоції, тому що ми зовсім інші люди. І ми дійсно поважаємо вашу професію, кожного з вас. І ми хотіли з вами, я чесно хотів з вами особисто познайомитись з кожним, ну, поки що мало часу для цього, але хотів би вас привітати. Хотів би вам сказати, що сьогодні такий запит суспільства на перемогу справедливості, такий запит суспільства для того, щоб всі корупціонери були за ґратами, а це вже тільки ваше повноваження, ваш професіоналізм і ваша енергія. Ось цю енергію, це головне питання, чому я приїхав до вас, ну, з моїми колегами. Ми приїхали, щоб вас зарядити цією енергією, щоб ви розуміли. Ми на вас впливати не будемо і не хочемо, але ми дуже хочемо, як люди, які представляють суспільство, я як обраний президент України, я дуже хочу, щоб ви знали, що руки у вас не зв'язані. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки отримали, тому що нам суспільство це ніколи вже не пробачить, а зараз у нас є великий шанс. Я знаю, що до вас по-різному ставилась бувша влада, але ми не про бувших, ми про майбутнє. Я про майбутнє і хочу вам сказати, що ми дійсно дуже віримо в ваш професіоналізм, віримо в вашу енергію, віримо в ту справедливість, яка є у вас в серці. Я розумію, що на вас дуже багато тиснули, а може навіть зараз хтось тисне. Ну якщо хтось тисне, дивіться, ми впливати на вас не будемо, а якщо хтось тисне, ви нам кажіть, на них будемо. Домовились, я правда, я дуже хочу, я вірю в цілому, я вірю в українців, я впевнений, що ви найкращі прокурори, детективи, одні з найкращих, тому що ще ж люди зараз на завданні, як сказав Артем, одні з найкращих спеціалістів. Пам'ятайте, що у нас така незалежна, свободна країна, і у якій сьогодні є великий шанс. Будь ласка, доводьте свої справи до суду. З судом теж не все легко. Ну, ми будемо над цим працювати. Теж не будемо впливати, але будемо з цим ретельно працювати. Ми дуже вас віримо, ще раз хочемо сказати. Якщо будуть проблеми, звертайтесь. Ну, у вас сьогодення, чи при нас, у вас розв'язані руки. І навпаки, ми би хотіли, як представники суспільства, щоб руки зв'язані були у тих, хто на це заслуговує вже багато-багато років поспіль. В принципі, я закінчу. Дякую. Назаре, будь ласка.